Новий сезон для хокейного клубу «Донбас» обіцяє стати найцікавішим в його історії. Минулорічний дебют у КХЛ, попри невихід до плей-офф, було названо задовільним. Але тепер мета у донеччан значно більш амбіційна – п'яте місце у конференції. Керманич головної команди Андрій Назаров зібрав своїх підопічних 11 липня і після тижня виснажливих занять на землі та велотренажерах запропонував дворазові тренування на льоду. Всю літню підготовку до сезону «Донбас» проведе в Донецьку на базі рідної арени «Дружба» з єдиним виїздом у серпні на товариський турнір до Нижнього Новгорода. Бросив глаза, що Андрій Вікторович дуже требовательний тренер. Це насправді дуже добре, тому що дисципліна на першому місці. Я думаю, что это как-то сплотит команду. Хочу похвалить всех ребят, молодцы. Ну и хочется похвалить отдельно руководителей Дворца спорта, потому что на самом деле тяжело это все наладить, но они наладили. Лед у нас прекрасный и хорошее состояние льда радует. На цей момент у таборі Донбасу перебувають одразу 6 п'ятірок польових гравців і 4 воротарів. Окрім молодіжного десанту із фармклубу, тут є представники збірної України – Роман Благий та Денис Петрухно. Вони прагнуть довести Андрію Назарову своє право на контракт із Донбасом. Головна зірка червоно-чорних – Руслан Федотенко у доброму гуморі і в непоганій ігровій формі. Вимальовується майбутня перша п'ятірка команди. У чорних тренувальних майках на льоду атакувальна ланка Лайне Федотенко-Якуценя і дует захисників Піганович Салмела. Усі, крім Федотенка, новачки Донбасу. Як справжні професіонали, вони обіцяють швидко пристосуватися до нового колективу. Зазвичай, коли я приходжу до нової команди, то не цікавлюсь про неї в інших гравців, тому що рішення приймаю я сам. Тут, у Донбасі, хороша організація, красиве місто, тому я задоволений, що опинився в команді. В команду прийшли дуже хороші гравці. З Олегом Пігановичем ми ще пересікалися в Мутіщих Атлантах, як хімік Мутіщих був раніше. Вот. Ну, на самом деле подобрался очень такой здоровый, крепкий коллектив, все хорошие, добрые ребята. Я думаю, что никаких проблем в коллективе не будет. Побачити у дії як нові обличчя, так і вже знайомих гравців вболівальники Донбасу зможуть у суботу, 20 липня, коли тренери влаштують на льоду «Дружби» двосторонній матч. Вже це буде 3 періоди. Інтересний матч буде. Розоб'ємо состави, щоб однакові команди були. Ну и первая игра, она всегда интересная, много эмоций. Поболеем за красивый хоккей. Приглашаю всех желающих посмотреть эту игру. Після матчу хоккеїсти проведуть автограф-сесію і поспілкуються зі своїми прихильниками. Початок відкритого тренування о 10:30. Вхід вільний.